З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись, треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж до хмари, все розділяти скрізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Привіт усім! В ефірі програма «Рожеві окуляри». І традиційно її ведучі Софія Владичко та я, Ненсі Бей. І сьогодні у нас буде дуже насичена, творча і спортивна програма. Але як нашим журналістам вдається це все поєднати? Дивіться анонс і все дізнаєтесь. Сьогодні в програмі музика, танці чи вокал? А може все й одразу? Яна Бей і її захоплення – гурт «Еммі». Анна Пристайко та її арт-терапія. Секрет вічної молодості і хорошого настрою від Вікторії Одинець. Дівчинка з недівчачим захопленням Анжеліка Красницька. Або як дати фору будь-якому хлопчиську. Найпопулярніша командна гра від нового рожевого окулярника. І, звісно ж, наша перша ракетка Анастасія Вовчук та її захоплення. Не розумію, для чого обирати щось одне? Адже можна все об'єднати. Але іноді хочеться відпочити в компанії друзів, але часу зовсім немає. Мені здається, що твоя сестра Яна Бей допоможе нам вирішити цю проблему. Дивіться! Що робити, якщо ти не можеш обрати лише одне захоплення – танці, вокал чи музика? Правильно, це все можна поєднати. Я Яна Бей, розповім вам як. Не перемикайте! Це захоплення мого життя – гурт «Еммі». Але не думайте, що все так просто, як виглядає на перший погляд. Години занять з вокалу, хореографія, запис пісні у професійній студії. Думаєте, це все? Помиляєтесь. Ще сольфеджо, уроки гри на фортепіано і чимало іншої роботи. Як ви вже зрозуміли, часу на байдики зовсім немає, проте результат того вартий. Це хобі настільки захоплює, що словами не передати. Авторські пісні, сонні концерти, публіка, улюблені слухачі. Хіба це може не надихати? Ще завжди особлива, дружня та творча атмосфера в колективі. Хімія, яка існує всередині гурту, не дозволяє стояти на місці. Щодня хочеться прогресувати та розвиватись, змінюватись та займатися улюбленою справою. Гурт «Еммі» для мене – це завжди розвиток та створення чогось нового. І знаєте, це не просто хобі чи звичайне захоплення. Це не просто мрія і не робота. Це щось значно більше. Це моя сім'я. We own this body, put your hands up, everybody. А знаєте, що найцікавіше? Це хобі дуже корисне, адже розвиває комплексно вокал і танці, музичний слух та почуття ритму. А ще ти вчишся працювати в команді, поважати думку інших, бути креативним та неабияк цінуєш дружбу. Що ж, розповідати про те, що любиш, можна безкінечно, але є речі, які словами не описати. Це можна тільки відчути. Окрім цього, в мене є ще багато захоплень. Одне з них – живопис. Це заняття розслабляє, знімає стрес та розвиває увагу. Така собі медитація. Іншими словами, моя арт-терапія. А ще мене захоплює живопис. Я навіть вигадала свій власний стиль. Не хвилюйтесь, зараз я все вам детально розповім. Надихнув мене на це Тім Бартон. Його культові персонажі завжди володарі великих очей. Аліса в країні чудес, Кораліна у світі кошмарів, Мертва наречена, усюди надзвичайні очі. Зовсім нещодавно митець відзняв нову кінострічку з цікавою назвою «Великі очі».
В своїх малюнках я теж акцентую увагу на очах. Вони великі, щирі, іноді сумні та похмурі, але завжди оригінальні. Адже очі – це дзеркала людських душ. А хіба бувають, бодай, дві однакові людини? Ну що ж, друзі, тепер ви знаєте усе про мої захоплення. Тож, якщо ви ще досі не визначились, яке хобі вам обрати, не переймайтесь, обирайте усе та одразу. З вами була Яна Бей. Будьте креативними та непосидючими. Па-па! Перший сюжет, а вже стільки захоплень. Боюсь уявити, що буде далі. А далі буде все цікавіше. Ненсі, а ти знаєш, як подолати поганий настрій? Цукерки. Ні-ні, морозиво. Ні, це буде арт-терапія. Олівці і фарби? Як це може підняти настрій? Ще б сказала, ручки і зошити. Не віриш? То дивись сюжет Анни Пристайко. Маленьку принцесу сказки про сплячу красуню феї дарували талантами. Сказали, будеш співати, як соловей, надзвичайно танцювати. В нашому житті все по-іншому. Ми самі обираємо собі хобі, експериментуємо, іноді помиляємось, але і в цьому є свої плюси. Словом, я, Анна Пристайко, хочу вам розповісти про захоплення свого життя. Ходімо! Беру пензі чи олівці до рук, то отримую справжнє задоволення та неймовірні емоції. Малювання я полюбила з маличку. Натхнення до цієї справи у мене є завжди та усюди. До речі, уже рік я навчаюся малюванню у художній школі. І тепер справжні художники, професіонали є моїми учителями. До речі, я читала, що пензлі та фарби допомагають долати негативні емоції та виснаженість. Адже під час малювання людина настільки захоплюється процесом, що всі фізичні та розумові зусилля спрямовують у нього. А ви знали, що малювання особливо добре допомагає психологам і батькам, які хочуть зрозуміти своїх дітей? Справа в тому, що колір фарб має величезне значення. До прикладу, якщо дитина малює темними кольорами, то це свідчить про наявність певних проблем. Якщо ж яскравими, то хвилюватись не потрібно. А ще, саме за допомогою малювання, ми, діти, починаємо сприймати себе в ролі художника, який відповідає за свої дії, підбір кольору та кінцевий результат. Це дуже хороший варіант, який допоможе вибрати професію в майбутньому. Можливо, так і буде. Кажуть, спілкування і малювання дуже схожі між собою, тому що і там діти вчаться виражати свої почуття. А ще це заняття розвиває дрібну моторику рук, сприяє швидкому засвоєнню різних кольорів і їх відтінків, вчить порівнювати предмети, а також тренує пам'ять і розширює загальне сприйняття світу. Уявіть, існує навіть арт-терапія. Простіше кажучи, це один із методів висловити свій емоційний стан на папері. Щойно ви намалюєте свій настрій і залишите емоцію на аркуші, то одразу можете забути про стрес. Часто психологи радять знищувати малюнки, якщо вони, звичайно, негативні. А ось позитивні фахівці навпаки радять збирати і дарувати друзям та знайомим. Ось над чим я зараз працюю. І цей процес мені дуже подобається. Телебачення журналістика – це ще одне моє хобі, те, від чого я отримую надзвичайне задоволення. Сподіваюся, вам сподобався мій сюжет. З вами була я, Анна Пристайко. До зустрічі у нових ефірах. Па-па! Ненсі, а ти знала, що коли ми народжуємося, ми вже вміємо плавати? Можливо, і так, але мені довелося вчитись знову. Просто після 3 місяців ми втрачаємо здатність триматися на воді. Це все дуже дивно. Словом, про плавання вам розповість Вікторія Одинець. Усі ми такі різні і неповторні. У нас різні смаки та захоплення. Цікавих речей існує безліч. І хочеться навчитися якнайбільше. Але у кожного є заняття, які ми виконуємо не тому, що треба, а тому, що до цього лежить душа. Вони прикрашають наше життя, наповнюють його радістю та енергією. Сьогодні про улюблене хобі розповім вам я, Вікторія Одинець.
та захоплень у мене більш ніж достатньо. Я люблю пізнавати цей світ усіма можливими способами. Танці, музика, великий теніс, плавання, велосипед. А ще я просто обожнюю доглядати тварин. Тільки уявіть, наскільки барвисті та веселі у мене дні. Але сьогодні я б хотіла розповісти вам більше про плавання. Це заняття справді захоплююче. Відомо, що будь-який спорт корисний для здоров'я людини. Він добре впливає на організм. Повірте, користь є і від бігу, і від шахів. Але плавання – особливий вид спорту, тому що воно допомагає розслабитись, тримати у тонусі спину та мати прекрасну фігуру. Крім того, зануритися у прохолодну воду басейну або моря особливо приємно в літній спекотний день. Плавання – це два в одному, і задоволення, і користь. Правила у воді настільки ж ефективні, як і на суші, але їх виконувати значно легше, адже вода допомагатиме вам в цьому. А ще плавання зміцнює серце, зменшує вагу і є одним із секретних рецептів довголіття. Уявляєте? Ви все ще думаєте над тим, чи варто плавати? Думаєте, це складно та виснажливо? Зовсім ні. Для походу у басейн потрібні лише рушник, купальник, гумова шапочка, водні окуляри та гумове взуття. А ви знали, що у Японії плавання є обов'язковим шкільним предметом? Адже психологи довели, що цей вид спорту сприяє ще й психологічному розвитку. Плавання розвиває цілеспрямованість, рішучість, сміливість, наполегливість і самовладання. Я дізналась, що новонароджені можуть навчитися плавати вже на третьому тижні життя. Але після 3 місяців дитина втрачає здатність триматися на воді. Дивина. Регулярні заняття у басейні, як і біг на лижах, тренують абсолютно всі групи м'язів. Австралійські вчені з Гріфітського інституту провели цікаве дослідження. Виявляється, що діти, які в досить ранньому віці навчилися плавати, розвиваються набагато швидше за своїх ровесників. І крім того, у дітей-плавців більш розвинена мова. Вони грамотні та можуть краще та швидше рахувати. А ще плавання допомагає розслабитись та відпочити. Багато людей використовують плавання як засіб боротьби зі стресом. І це справді працює. Під час плавання ми маємо відчуття спокою і умиротворення, що зміцнює нервову систему. Тепер ви знаєте все про користь цього заняття. Сподіваюсь, вам сподобалось. Стежте за своїм здоров'ям. З вами була Вікторія Донець. До нових зустрічей, друзі. Па-па! В ефірі програма «Рожеві окуляри». Нагадуємо вам, що ми є в Інстаграмі, Фейсбуці та Ютубі. Там ви знайдете не лише щось цікаве, але й корисне для вас. А ми продовжуємо вас знайомити з захопленнями наших колег. Як виявилось, дівчата вміють дивувати. А ти знаєш про нашу нову рожеву окулярницю Анжеліку? Ні, нічого не чула. Тоді дивись сюжет. Якщо ви думаєте, що усі дівчатки захоплюються танцями та співами або колекціонуванням ляльок, ви дуже помиляєтесь. Сьогодні я, Анжеліка Краснинська, зруйную ваші стереотипи про дівчачі захоплення. Не перемикайте, вам точно сподобається. Синтез різних бойових мистецтв, релігій та філософії. Догадались, про що я? Так, моє захоплення – айкідо. Ця назва складається з 3 ієрогліфів. Ай – воно має кілька значень – підходити, збігатися, бути правильним і гармонія. Кі – означає енергію духу, дихання і життєву енергію. До можна розшифрувати як дорога, спосіб. Загальне значення всіх ієрогліфів – шлях до гармонії духу. Розкажу вам трішечки історії. Айкідо зародилось у 1920 році в Японії. Майстер Уесіба, який і вигадав це мистецтво, на той час переживав трагедію. У нього помер батько і 2 синів. Він почав шукати розради у релігійному навчанні Оомото Кен, яка згодом вплинула на всю філософію айкідо. Моріхей Уесіба був противником змагань. Він вважав, що це приведе до непотрібної агресії. Тобто в айкідо немає противників, а боротися потрібно із самим собою. Відсутність змагань дозволяє практикуючого від бажання довести власну статусність та крутизну.
Але не плутайте, айкідо – це не вид спорту, а бойове мистецтво. У спорті головну роль відіграють конкретні цілі – перемога над супротивником, перемога на змаганні або прагнення побити рекорд. А ось айкідо – це спосіб життя, його принципи дійсні у вихідні, у відпустці або о 3-й годині ночі. Це захоплення допомагає розвивати такі якості, як пунктуальність, повага, субординація та адекватне реагування на життєві ситуації. Айкідо – прекрасний засіб фізичного розвитку. Як і гімнастика, воно корисне для людей будь-якого віку і будь-якої статі. Заняття айкідо – це перш за все спосіб спілкування між людьми, спосіб взаємодіяти із супротивником, який є партнером, а не ворогом. Воно виховує вміння виходити з конфліктних ситуацій та, якщо це необхідно, вміння постояти за себе. Діти, які займаються цим видом спорту, в перші півроку значно рідше хворіють. Адже заняття проводяться босоніж. Ми загартовуємо своє тіло та одночасно отримуємо масаж біологічно активних точок, які здебільшого розташовані на стопах. 15-16 років – ідеальний вік для серйозних тренувань. Організм стає сильнішим та зміцнюються кістки. Хоча при великому бажанні можна почати займатися айкідо вже з 7 років. Я займаюся цим бойовим мистецтвом вже рік. Саме тому безліч з його принципів я використовую в своєму житті. Бажання бути сильним, красивим, здоровим і вміти себе захистити – це одне із найбільш природних бажань для будь-якої людини. Тому не дивно, що моє захоплення саме айкідо. Сподіваюсь, вам сподобався мій дебютний сюжет. Тоді старатимусь для вас ще і ще. З вами була я, Анжеліка Красницька. Будьте здоровими та успішними. Шукайте свою гармонію. Па-па! Оце так захоплення. Треба і собі спробувати. Про те, що змушує його серце битись швидше, розповість Макар Рибальченко. Ще один дебютний сюжеттик. Наша сім'я стрімко зростає. Моє захоплення – найпопулярніша командна гра на планеті. Здогадались, про що я? Саме так – футбол. Цей спорт розвивається на всіх рівнях – від дитячих змагань на галявина до футбольних баталій професіоналів. Словом, я Макар Рибальченко. Розповім вам все про цю гру, а ще попереду цікаве інтерв'ю. Не перемикайте! Сучасна версія футболу з'явилася ще на початку 19 століття. Тоді серед студентів англійських коледжів з'явилась популярна гра, якій необхідно було забити м'яч у ворота суперника ногами або іншими частинами тіла. Але у кожному коледжі існували свої правила гри, а це ой як ускладнювало проведення товариських зустрічей, адже ніхто не знав, за якими правилами грати. Орієнтовно в 1846 році заснували перший футбольний клуб «Шеффілд» і тоді затвердили єдині правила гри. Символом футболу, звичайно ж, є м'яч. Але далеко не всі любителі цього спорту знають, що 80% професійних футбольних м'ячів виробляються в Пакистані. У цій далеко не найфутбольнішій країні є місто Сіялк, на фабриках якого вручну виготовляють кращі шкіряні м'ячі у світі. Уявляєте? Знаєте, в чому плюси? Футбол – це командна гра. І, звичайно ж, тут можна знайти безліч друзів і відчути щотка командний дух. Особисто я займаюся цим видом спорту вже 3 роки. Ходімо, я познайомлю вас зі тренером. В чому користь футболу для дітей? Кожна дитина має чимось займатися. Для того, щоб досягнути успіхів, чи то в футболі, в баскетболі, чи в волейболі, кожна дитина має тренуватися. По-перше, дитина буде менше сидіти біля комп'ютера. Ти то знаєш, правда? Не один раз ми з тобою на ту тему говорили. Більше будеш рухливий, будеш здоровий, не будеш хворіти. Зрозумів мене?
це користь спорту, не тільки футболу, а користь спорту. Як досягти успіхів у цьому спорті? Для того, щоб досягти успіхів у футболі, треба багато працювати. Я вам часто повторюю, футбол – це та сама школа. Один вчиться, а другий – ні. Один досягає успіхів, а другий, так як прийшов, нічого не знає. Ти сам знаєш, що правда. Не один раз я вам говорю, на першому місці голова, а вже потім ноги. Так? Тож, якщо ви досі не обрали для себе заняття для душі, мерщіть, мінчіть за м'ячем. Футбол – саме те, що вам потрібно. Грайте та перемагайте. Сподіваюсь, вам сподобався мій дебютний сюжет. З вами був Макар Рибальченко. До нових зустрічей, друзі, па-па! Софія, а ти знала, що захоплення нашої наступної журналістки перекладається з французької як «грай»? Що це? Ніколи не здогадаєшся, але здогадуватись не треба. Дивіться. Анастасія Вовчук і її хобі. Привіт, друзі! З вами Анастасія Вовчук. І сьогодні я вам розповім про хобі, без якого я вже не уявляю свого життя. Цей вид спорту не лише популярний, а й дуже корисний для здоров'я. Чому? Ходімо, дізнаємось! Почнемо з того, що теніс – це інтелектуальний вид спорту. Тут треба придумувати стратегію і тактику кожного гейму. А також треба знати плюси і мінуси кожного суперника. Погодьтесь, це тримає організм в належному тонусі. Крім цього, великий теніс – дуже корисний вид спорту. Адже вже після місяця активних тренувань помітно покращується самопочуття. Повірте, я знаю це з власного досвіду. А ще підвищується гнучкість, активізується кровообіг, розвивається швидкість реакції. Під час тренувань м'язам доводиться активно працювати. Не байдикує жодна з груп м'язів. Ноги, руки, спина, шия. Також неабияк тренується прес. А ще теніс просто необхідний для дітей з поганим зором. Адже під час тренування гравцю доводиться зосереджувати зір на м'ячі, а це тренує м'язи очей. Ще одна перевага цього захоплення – це те, що він є індивідуальним видом спорту. Діти, які грають в теніс, раніше однолітки стають самостійними, вчаться приймати складні рішення і контролювати гру. До речі, краще, якщо ви розпочнете займатися цим спортом в ранньому віці. Готувати дитину до майбутніх спортивних рекордів можна вже з 3-4 років. Особисто я захоплююсь тенісом всього лише 2 роки. За цей час я обіграла близько 8 суперників. Це захоплення в нас сімейне. Мама, дідусь, всі грають в теніс. Цей вид спорту приносить мені неймовірне задоволення. Я займаюся в школі тенісу «Сантім». Ну а ще показую своїм арсеналом нагород. Це те, що надає мені більше стимулу. Як відомо, рух – це життя. Тому займатися спортом – це не тільки корисно, а й навіть необхідно. В наш час знайти корт для великого тенісу можна в будь-якому спортивному центрі. Тут ви зможете взяти в оренду будь-яке обладнання. Це прекрасне проведення часу і можливість позбутися від негативних думок. Діти, які мають таке захоплення, завжди активні та життєрадісні. Ну що ж, друзі, мені вже треба завершувати і йти тренуватись. З вами була я, Анастасія Вовчук. Па-па-па-па! Ну от і все. Здається, все розповіли. Сподіваюсь, наші рожеві окулярники надихнули вас на нові хобі і заняття. Побачимось з вами рівно через тиждень в цей же час. А з вами були ми, Ненсі Бей та я, Софія Владицько. Дивіться на світ разом з нами крізь рожеві окуляри. Па-па!